І так, перше, мабуть, основне, на що звертають увагу, коли вираховують потреби в елементах живлення, і не тільки в азотних добрив, да, це плановий рівень врожаю. І дуже часто в господарстві плановий рівень, він суттєво відрізняється від того, що отримують. І тут ми говоримо не конкретно про одне поле, а якщо в масиві взяти, є більш продуктивні поля, є менш продуктивні поля. Я звів статистику в розрізі 7 років по основних культурах, кукурудза, пшениця і соняшник, як вони себе почувають на ґрунти, які ми умовно охарактеризуємо як чорноземи, різні типи чорноземів Чернігівської області, і піски. Ну тут дуже, мабуть, грубо піски, тому що це ґрунти дерново-підзолисті, ясно-сірі. Десь сірі попали ті, які мають низький вміст органіки, до 2%. Погрупувавши їх, ми вивели статистику і кращих років, і гірших років. І ви бачите, що незалежно від того, який рік, різниця зберігається. Тобто, якщо в хороший 18-й рік кукурудза дала на чорноземах під десятку, то на легших ґрунтах під 8 тонн, різниця в 2 тонни. Аналогічно ви можете подивитися в менш, ну, скажімо, менш вдалий рік для кукурудзи, відповідно до статистики тих господарств, які виконували у нас послугу комплексна агродіагностика. Але різниця так само зберігається суттєвою. Відповідно, вже на цьому етапі, закладаючи правильний план, ви можете правильно, скажімо, найближче до істини порахувати якусь потребу в азотних добривах. Ясно, що це питання тільки початку закладки системи живлення, але все ж таки на цьому етапі вже можна рухатись. Ще відомі загально факти, як впливають попередники і на рівень врожайності, і фактично всім відомо, що бобові є азотфіксаторами в переважній більшості і можуть накопичувати певний азот для наступної культури в сівозміні. Якщо говорити про цифри, ну, це наведені дані по чорноземних тільки ґрунтах Чернігівської області. Ви бачите, які результати після різних попередників в розрізі останніх 7 років. Акцентувати увагу не буду на тому, що найбільш популярна соя серед попередників, ну, якщо дивитись на бобові. Але на даний момент, в принципі, знижуються посівні площі, і в сої в тому числі, тому акцентую увагу зараз якраз на бобових і на їх здатності накопичувати азот. Один із прикладів також в господарстві, конкретному у Харківській області, де вносилася система живлення, яка включала азот і фосфор і калій, після гороху давали менше азоту, і врожайність, як ви бачите, за рахунок сприятливого попередника, вона була найвищою. Спеціально показую, що були поля, які давали і менше, і давали і більше. Ми говоримо за середню показник по господарству. Це дозволяє, з однієї сторони, це отримати кращий врожай культури, з іншої, знову ж таки, зекономити тих самих там, $50-80 на потребах в азоті. Ще одна статистична інформація по тих клієнтах, які прийшли до нас у 2021 році. Знову ж ті самі культури, кукурудза, пшениця, соняшник, як будують систему живлення в господарствах, що вони вносять. І такі 4 пункти, тільки азот, азот плюс старт, старт різноманітний, і РКД, і гранульовані добрива, і комплексні, і односторонні. Різні, без конкретного аналізу, які саме стартові. І НПК, тобто господарства, які додатково до азотних добрив, вони ще давали або калійні, або фосфорні, або фосфорно-калійні, можливо, десь і мікроелементи використовувалися. В загальному ви бачите така тенденція 2021 року, що найбільше востребуваний, і чого ми тут, в принципі, зібралися, мабуть, тому що найбільше вносять азоту і будують свою систему живлення, опираючись в першу чергу на азот. А тепер декілька слайдів про те, якби оптимізація. Да? Що таке оптимізація? Коли приходить, ми зайшли в господарство, зробили аналіз ґрунту, і ми бачимо, що ну, недостатньо азоту і стартових добрив. Як в розрізі того, щоб зберегти ґрунт, так і в розрізі того, щоб отримувати максимальні врожаї. Один із прикладів, Чернігівська область, масив 2000 гектар. До того, як ми прийшли, в структурі собівартості на добрива, основна маса з'їдалась азотні і менша частина на стартові. Після того, як прийшли
Ми з рекомендаціями, господарство готове було змінитися, вони змінили технологію, тому я не говорю, що це тільки результат внесення добрив, це результат зміни підходів до технології вирощування. Вони отримували на цьому масиві більшу врожайність, на ту ж саму кількість закупили добрив, але при цьому, ви бачите, норми добрив у 2020 році вже не однакові, як у 2019, а на масиві підхід до кожного поля індивідуальний. Вносилось від 65 до 170 азоту. Так само фосфор, так само калій. Був уже діапазон, була вилка внесення. Ну і це ж самий масив, який давав врожайність. Тому що дуже часто кажуть, ви дали врожайність, вона там був хороший рік сприятливий. От 18-й теж був хороший рік, грунти чорноземні. Тому є з чим порівняти результат. Тепер ми говоримо про те, як агрохіміки хотілося б такий аспект, а що ми робимо з ґрунтом. Тому що всі говорять про врожайності, всі говорять про те, як економить добрива, а при цьому отримувати те ж саме. Я хотів би закцентувати увагу на тому, що робиться з ґрунтом, якщо ми працюємо тільки з азотом. Ну або з азотом з невеликою кількістю там НПК, фосфору калію. Реальний приклад, масив 500 гектар, Чернігівська область, як змінилися показники за 4 роки підходів, коли вносили тільки азот і азот і стартові добрива. Ну і також можете в лівій частині звернути увагу на сівозміну, підхід до сівозміни. І врожайності, які отримуються. Відповідно, акцент на тому, що без внесення калійних добрив в великій кількості, а потреби тут, як бачите, ступінь забезпеченості в 2017 році була середня, недостатня була кількість, на 14 мг впало, 14 мг для вас нічого не каже, просто змінилося середнього на низький. Тобто потреби виросли, і ефективність використання азоту, якщо його знову тільки самого вносить, вона буде значно нижчою. Аналогічно по інших катіонах, коли ви вносите азот, врожай не забирає, вони частково також можуть уходити із тим самими нітратами, подорожувати. Навіть є таке поняття, як компенсація кальцій СО3 на внесення азотних добрив. Можливо, ви стикалися. Для одних добрив більше, менше, але загалом азотні добрива, вони можуть впливати на pH ґрунту і на умови вирощування. По мікроелементах не зупиняюсь, акцент, знову ж таки, кукурудза вирощувалась, цинк знизився, мідь знизилась. Отакі явища проходять, ґрунти цього масиву – це сірі, ясно-сірі і темно-сірі ґрунти, частково там дерново-підзолисті. Тепер приклад тих господарств, а їх у нас з нових клієнтів один з десяти, які вносять органічні добрива. Акценти на органічних добривах, ну це вже відома тема, всі знають, колись популярно органічні добрива плюс мінеральне живлення вносилось, застосовувалось. Останні роки тенденція майже знизилась до нуля, але, знову ж акцентую, в 2021 році у нас один клієнт з 10 вносять органічні добрива. Тепер питання, що вони вносять? Вносять в основному рідку фракцію, гноївку, вносять частково там курячий послід. Але мало господарств із тих, які вносять, вони це роблять систематично на всіх полях. Більшість – це вивіз із ферми на ближнє поле. Тому одне поле в них може бути заряджене, назвемо це так, а інші поля от, працюють мінеральною системою живлення. В даному господарстві частина полів була з органічними добривами, в 2020 році вносились, частина не було внесено, використовувалась мінеральна система живлення. Показники ґрунту, як вони змінилися, ну, порівняння є, да? Ґрунти чорноземні, вони там, нема великої строкатості, нема такого, що піски, там, ще що, це Полтавська область, і в нас зростання елементів живлення, дуже суттєве. Хочу акцентувати увагу на тому, що от виливають гноївки, дуже великі кількості, йде мова про сотні тонн, але цей азот не буде точно ефективно використаний, це 100%, тому що там кількості зашкальні і фактично, не знаю, чи це навіть добре, коли аж так шкалять всі показники, чи це не добре. Тут уже чисто аналітику треба проводити. Але в рамках 2021 року по полях приблизно однаковий був рівень врожаю, там на рівні 6 тонн. Якщо рахувати по показниках, скільки потрібно довнести, виходячи з параметрів ґрунту, то там, де вносились органічні добрива, потреба невелика в азоті, фосфорі, калію. Якщо порахувати те, що потрібно без внесення, то різниця, ну, дуже суттєва. В першу чергу, коли вносяться органічні добрива, починають зростати фосфор, калій, цинк. Це такі з основних елементів, які тут прям ростуть.
Я їх і додав тому в табличку, ті, які зросли. Інші елементи живлення, кальцій, магній, ви самі розумієте. Якщо їх штучно не насичувати, худоба їсть траву, в траві найбільше НПК. Аналогічно буде з продуктом її життєдіяльності. Раз я задав корову, ще скажу, що в цьому господарстві вносяться і рідкі добрива, тобто гноївки, і тверді відходи, в них є і ВРХ, і свиноферми. Але зараз в Україні, мабуть, тенденція більше до свиноферм, курячий послід вноситься. І ще такий момент, який я тут не приділив, це те, що є такі зміни, наприклад, там зростає вміст обмінного натрію, на що треба звертати увагу. Якщо ви не знаєте аналізу, вносите великі кількості добрив, вам треба подивитися, що з усіма цими показниками і плюс до вмісту натрію. Може відбуватися засолення або солонцювання, початкові етапи. Далі. Коли ми вносимо багато, але я думаю, що це вже не актуально буде на наступні роки, і рослина не використала, да, от, не дала тої врожайності, яку ми очікували. Перша лінієчка кукурудза в 20-му році в Кіровоградській області, ви знаєте, який був рік в 20-му для Кіровоградщини, на чорноземах при заряді 150 азоту навесні дала 2,6 тонни. Тобто тут мало дуже низька врожайність, і залишилось дуже багато нітратного азоту в ґрунті, близько 80 кг на гектар. Тепер дивимося пшениця, Чернігівська область в 19-му році, дерново-підзолисті ґрунти, мала врожайність, ну це не через азот, да? Зарядили 140 ДВ, дала 2 тонни, на сірих 6,1 тонну. Як бачимо, різниця в залишкових кількостях після збору культури 80, а там 25. Тобто різниця дуже суттєва. Про що мова? Ну і нижче також картинка, вже приклад Чернігівської області. Логіка та ж сама, причому на різних типах ґрунтів. Тут чорноземи пересікаються з дерново-підзолистими ґрунтами. І ми бачимо, що запаси нітратного азоту після збору великі, по рівню забезпеченості дуже високі. Тобто цей азот, якщо так вийшло, що врожайності не було, але добрива внесені. Фосфор, калій, ну, да, він там, ну, мабуть, серйозно нічого не станеться, він залишиться вже на наступній культурі з меншою ефективністю, але він буде давати свій ефект, він все-таки покращує ґрунт. Азот, він не буде довго затримуватися. Якщо ви це не притримаєте сидеральними культурами або посівом озимої культури, воно уйде. Воно йде. І це також треба вчитувати, коли ви вирощуєте, у вас не було врожаю, і ви плануєте сіяти ту ж саму зиму культуру, ріпак чи пшеницю. Ви маєте задуматися, а що в мене залишилось від культури, яку я садив, сіяв. Особливо, якщо ми, ну, я вже озвучив фактори. Да? Про строкатість ґрунтових умов. Дуже часто зараз буває, попадаються ділянки на полі з пісками, де торф, де там лучні ґрунти, в них підвищений вміст органіки, аналогічно от запаси азоту після збору культури. Тут багато азоту не вносили, не буду озвучувати, тут зараз питання до того, що залишається в ґрунті. Ви бачите, яка органічна речовина і які запаси азоту залишаються. Це також вже більш елемент точного землеробства, розуміння того, наскільки у вас строкаті ґрунти, вони також мають свій пул, тобто кредит органічної речовини, кредит органічної речовини і відповідно кредит азоту з органічної речовини. Тепер інструмент, який ми використовували, зараз уже не так активно, але для себе в розрізі господарств, які ми супроводжуємо, в розрізі дослідів, ми проводимо діагностику азотного живлення. Вимірюємо запаси нітратного, амонійного азоту в 30-сантиметровому шарі, в метровому шарі, і підходимо до того, від того відтолкуємося, що було внесено, як культура, в якій фазі вона на етапі розвитку, інші моменти. Так от, про пшеницю 18-го року, така збірна моя табличка, акцент роблю от на Київській області, зверніть увагу, да, було внесено в першій декаді квітня КАЗ 65 ДВ. Пройшов місяць, внизу ви бачите графік опадів. Опадів по Київській області практично не було. В ґрунті лишився амонійна форма, більшість азоту в амонійній формі. Тобто в даному випадку ви самі розумієте, що якщо у вас є в ґрунті азот, ви бачите, що пшениця сидить, ну це пов'язано з опадами, то ну, ясно, що це проблема не в азоті. Якщо ви ще внесете, ну чи є в цьому сенс? Аналогічно з сіркою, де вносили сульфат амонію, ріст сірка піднялась до 10-14, це високий, вже перехід до дуже високого вмісту. На інших полях, де не вносили, низький вміст. Про синергізм сірки азоту не буду говорити, я думаю, що вам вже уші про це прожужжали. І в дослід, який ми закладали в 2021 році тут, на полях Digital Field, я просто приклад, як впливає внесення оце стрічкове, от із 270 кг касу 32 давались при посіві двома смужками поруч з рядками і на глибину 5 см.
І паралельно були ділянки, це різні досліди були, але от підхід саме до азотного живлення. Розкидалась вапнікова м'ячна селітра. Тобто в загальному ми вийшли там на 110 ДВ азоту. Отримали ми на цих ґрунтах, відразу скажу, 8, більше 8 тонн, планова була 8. Розрахунок 110 кілограм, це було на 8 тонн. Ми отримали там і 8, і 9, і 10, там різні гібриди були, і різна ситуація. Як змінилася концентрація амонійного і нітратного азоту в рядку і в міжрядді? Ви бачите, якщо ви його внесли в рядок, логічно, що там буде сконцентрований елемент живлення.